Алло, редакция. Щодо коронавірусної паніки, зараз повна ізоляція. Ви як намірені? Будете самоізолюватися від суспільства? Я сьогодні планував, у мене по всій області працювали мої громадські приймальні. Ми сьогодні плануємо їх закрити. З одного боку, це абсолютно нормально. З іншого боку, проблема, як на мене, не в цьому, а в тому, що у нас практично знищена система охорони здоров'я. Я вважаю, що це сама головна проблема, з урахуванням того, на порозі якої проблеми ми знаходимося. Ну, а самі що думаєте робити? Будете сидіти вдома чи будете працювати в нормальному режимі? Ну, завтра планується позачергове засідання Верховної Ради. Я на ньому планую бути присутнім. Потім буду, звичайно, виконувати норми безпеки. А добиратись на чому? На автівці чи на громадському? Ні, буду на автівці добиратися. Щодо подій, які відбулись в четвер, ось був з'їзд опозиційної платформи «За життя», де відбувались певні партійні зміни, проходила акція протесту звідти. І чесно, зі сторони і в Фейсбуці про це говорять, це виглядало ніби як спланована акція заради піару, щоб цей кіпіш відбувся і про це почали говорити в Одесі. Ну, у мене є підозри, під цими підозрами є підстави певні. Немає доказів, але є певні підстави, що дивись, кому вигідно, і дійсно ця ситуація була багато в чому зімітована певними силами, які мають відношення до міської влади. Без прізвищ, але є всі ознаки того, що саме так і було. З Києва ваша платформа привезла захисників своїх, там 50-100 спортивних молодиків. Ну, які стояли, захищали. Захисники були, звичайно, ми розуміли, що можуть бути провокації, тому на такі зустрічі вже багато років наші перші особи, ми просимо тих людей, які можуть це зробити, у яких є відповідні навички і бажання нам допомогти, це відбувається вже багато років. Але такої провокації, знову ж таки, вже багато років не було. І знаючи, як все відбувається стосовно наших активістів, у нас, на відміну від інших, навіть не на відміну, а у нас на безоплатній основі наші так звані активісти, вони не працюють. І ця акція, вона досить багато коштувала в фінансовому плані. І знову ж таки... Скільки? Я не знаю. Якщо ви знали, що буде провокація, готували за неї. Ми підозрювали, що буде провокація. Ви очікували, що буде провокація. Нелогічніше було, недоцільніше було провести це в закритому режимі без цих хвилювань у медіа і всьому. Це ж звичайний партійний з'їзд. Не обов'язково було анонсувати його, проводити в центрі. Що ви маєте в закритому режимі? Я маю на увазі більше для своїх і потім викласти. Для своїх там було вже ж діяли норми карантину, там було до 200 осіб. Тобто він не був супермасштабним. Супермасштабним масовим заходом. Окей, а щодо... Чому... Ви знаєте, що я маю питати у когось, як що проводити? Кандидат від вашої політсили наразі – це Вадим Рабінович, як я розумію. Кандидат від нашої політичної сили на сьогоднішній день не визначений. Він буде визначений визначений законом термін. І це буде та особа, яка буде мати найвищі шанси на перемогу на відповідний момент. І яка дійсно, скажімо, яку визначить політична сила, опозиційна платформа «За життя», і яка буде виправдовувати довіру одеситів, які, ми сподіваємося, за цю особу проголосують. А вам особисто не образливо, що ось Вадим Рабінович заходить в Одесу, вас ніби як трохи на другий план, бо з обласною в міську? Я дуже поважаю ваше видання, я розумію, як ви працюєте, я дуже з повагою відношуся до вас і до ваших акціонерів. Мені нічого не образливо, ніхто мене нікуди не відсуває. Ми з паном Рабіновичем пройшли досить серйозний шлях і непростий шлях, про це всі знають, але ми в 2018 році, ще коли пан Рабінович прийняв рішення щодо об'єднання на президентських виборах навколо кандидатури Юрія Бойка, підвели риску під нашими протиріччями. З того часу працюємо як єдина команда. Всі спроби нас зіштовхнути, я впевнений, що вони не пройдуть. У всякому випадку я зроблю для цього усе,
що від мене залежить особисто, як від людини, як від народного депутата. Роботи всім вистачить. Якщо це буде визначена кандидатура пана Рабіновича, таке можливо, то ми будемо працювати як єдина команда. І знову ж таки, роботи вистачить на всіх. Коли люди говорять, що в них немає власних амбіцій, я таким людям не вірю. Але я вважаю, що будь-який, в першу чергу, політик має вгамовувати свої особисті амбіції і підпорядковувати їх, в першу чергу, командним інтересам. Якщо це буду я не буду відмовлятися, і для мене це буде велика честь. Окей, дякую. Давайте. Дуже приємно. А, ви все ж таки, незважаючи на карантин роками, всі вже... Так. Давайте так, то кажучи приклад треба подавати. Окей, дякую за інтерв'ю.